Сьогодні на полігоні спекотно, плюс 38. Для молодих хлопців, які проходять першу військову професійну підготовку перед складанням присяги на вірність народові України, такі тренування – справжнє випробування. Проте очі, як то кажуть, горять, адже зараз буде одна з найцікавіших вправ – так звана обкатка танком. У нас є клас навчальний обладнаний. От коли спека, от після 12-ї години, вони проводять заняття в класі, там теоретичні. Ну а взагалі наші курсанти, як і всі інші, мабуть, шаленіють від практичних занять зі зброєю. Це вогнева підготовка. От вчора в них були стрільби, перші стрільби в день, будуть ще стрільби вночі. От підготовка до них та участь – це дуже приємно для курсантів, вони аж тремтять, так хочуть постріляти. Курс молодого бійця триватиме до навчального року. За цей період часу майбутні морські вовки вивчають основи тактики, організації зв'язку, військово-морську підготовку, ази веслування, основу побудови та використання вітрил. Фізична підготовка у них, якщо брати загалом, на доброму рівні. Є курсанти, які виділяються в кращу сторону. Я вважаю, що армія вийшла на новий рівень. Навіть от такі заняття, обкатка танком, стрільби регулярні, загартовують їх бойовий дух та готують до майбутньої служби Збройних сил. Курсанти впорались. Я вважаю, що вони взагалі виконали цю вправу на оцінку добре. На навчальному полігоні проводились бойові стрільби. Більшість з юнаків стріляли вперше з АК-74. За словами заступника начальника навчального курсу з морально-психологічного забезпечення Олександра Патківського, захоплюються курсанти інженерною та саперною підготовкою, рукопашним боєм, відпрацьовують штурм будівель. Двір відкрита, як ти маєш поворачувати? Якщо двір відкрита, ти маєш... Спочатку зброї. Отак, перевіряємо, а потім, якщо опав, віж, двір, раз, перевіряємо. Всі курсанти 100% пройшли дане випробування, даний іспит і показали гарний результат. Вони повинні бути готові сьогодні захищати свою батьківщину, її суверенітет та територіальну цілісність. І вони готові до цього. 28 серпня в Інституті військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія молодими курсантами буде складена присяга на вірність народові України. Для більшості з них це перший серйозний крок у житті, перший дорослий вибір – професійно захищати морські кордони нашої батьківщини.